І взагалі, як на вашу думку, що зробити потрібно, щоб державний службовець працював, а не, ну, не йшов туди працювати, а не красти? Ну, якраз ми повертаємося до мотивації. Повинна бути чітка мотивація і перспектива загриміть за ґрат. Якщо буде і оці два, як мінімум, фактора присутні, я думаю, що державні службовці почнуть працювати на державу. Коли ж він отримає заробітну плату, якої не вистачає фактично для прожиття людини, то голова службовця, ну, скажімо так, працює над тим, де знайти додаткові гроші, щоб утримати сім'ю там, і так далі, тому подібне.